Співпраця без кордонів. Перший меморандум про роботу двох населених пунктів з різних областей підписали в Южному очільники громад. За наміром проєкту – побудова заводу, який буде належати і Южному, і сусідньому Коблеву. Це на рівні, скажімо, асоціації мерів міст України, це проводиться такий захід. Ми перші в Україні, коли йдуть дві громади з різних областей. Це Миколаївська область і Одеська область. Це говорить про те, що для громад нема сьогодні кордонів. І я вважаю, що це абсолютно правильно, що ми не повинні дотримуватися тільки, щоб ми були тільки в одному районі або однієї області. Будь ласка, якщо в нас є сьогодні багато чого спільного, і ми можемо в питаннях комунальної власності, ми можемо в питанні житлово-комунального господарства, туризму, може якісь питання промисловості, якщо в нас є наші помисли співпадають і наші плани роботи співпадають, щоб нам не співпрацювати. І ми сьогодні, я думаю, що будемо прикладом і для інших, що сьогодні незалежно від якій ти області знаходишся, але знаходимо спільні питання, над якими сьогодні працюємо. Коли гуртом і батька легше бити. Якщо ми разом, безумовно, частину бере на себе Коблево, частину бере на себе ми, частину бере така структура, як Юліт, і ми зараз відпрацьовуємо, що частину буде брати на себе держава. І так, тому що це повинно бути прикладом. І якщо ми всі разом зробимо, вирішимо ці питання сьогодні, найпроблемніше питання в нашій країні – це переробці сміття, і ми покажемо, що це можна робити не тільки в одній громаді, а об'єднавшись з громадами, що це набагато дешевше, вигідніше і зручніше. Представники Коблевської громади кажуть, що місце під завод вже визначено. Це земельна ділянка поблизу села Лугове. У нас на сьогоднішній день на території нашої ОТГ є місце, яке виділено, зарезервовано під даний завод, яке по екологічним нормам підпадає і по всім другим. Ми зараз домовляємося з Южним про те, щоб дане підприємство було співвласністю як Коблівської ОТГ, так і Южнянської міської ради. Так можете приблизно сказати, де це саме місце? Це в районі між трасою Одеса-Миколаїв і селом Луговим. Там є указатель на село Логаве, там 4 кілометри від траси воно знаходиться, там ця земельна ділянка. Наступним кроком роботи Южного та Коблево є відпрацювання бюджетного механізму реалізації проєкту.